Волонтери Віталій та Юрій розповідають, почали виготовляти грілки за запитом військових. Ідею створити саме такі підгледіли в інтернеті. У грілку засипають мідний купорос, сіль, алюмінієву стружку та тирсу, розповідають волонтери. Інгредієнти змішують, розфасовують до пакетиків та коробок і відправляють захисникам. На турформах погуглили, знайшли цей состав, який працює, ми немного доробили, була проблема з купоросом, в епіцентрі знайшли його, де достати такі матеріали, які є в наявності, це все є в наявності в нас, тому ми вирішили цим составом вже все робити, раз працює і отлично працює, нічого не робити. Ці грілки розігріваються від 40 до 90 градусів за Цельсієм. Все залежить від кількості води, яку військові наливатимуть до суміші, каже волонтер Юрій. Треба додати трошки води, 20 мл, щоб вона довго гріла, але була не дуже гаряча, або, можливо, більше 40-50 мл, щоб можна було розігріти якусь їжу. Замовлення, як правило, отримують та передають або через волонтерів, або від знайомих, каже Юрій. За його словами, в команді працюють до 6 людей, в залежності від навантаження. Новини на Суспільному, Запоріжжя.